Затримати небезпечного стрілка вдалося звичайному водієві маршрутного автобуса «Дніпро-Чорноглазівка». Під час сутички на автовокзалі він був поруч, став свідком убивства і намагався заблокувати автівку зловмисника. Хоча ненадовго, але 62-річному чоловікові це вдалося. Його вчинок не залишився поза увагою, тепер він має почесне звання «Захисник міста». Медаль, грошову подяку особисто від міського голови і пістолет «Нагородний Форд» з рук міністра оборони України Арсена Авакова. Как это все произошло? Он просто хладнокровно на глазах убил ребенка. Просто на глазах. Это все было на моих глазах. Поэтому я не выдержал. Я благодарен гражданину Днепропетровска за тот порыв, который он проявил. Это настоящий порыв, настоящий.